Вперше за 15 років у центрі Києва запрацював великий годинник. Він розташований на фасаді Інституту історії Національної академії наук. На початку 21-го сторіччя він почав хибити і 10 років тому зовсім зупинився. Полагодити його раніше не могли через нестачу фінансування і надто складний механізм, до якого не було деталей. Ініціював відновлення годинника народний депутат Роман Грищук. До його ініціативи долучилося ще 300 киян і небайдужих з інших регіонів. Всі разом зібрали необхідну суму через платформу «Спільнокошт», розповідає народний обранець. На своє день народження вирішив, що потрібно відновити, і всім друзям і знайомим сказав: дивіться, мені не потрібні подарунки, давайте відновимо годинник. Люди скидувались на цей годинник, і у кожного тепер є пам'ятна, по-перше, подарунок того, що він долучився, по-друге, є пам'ятна дошка для всіх, хто долучився до відновлення цього годинника.